Центр безпеки громади планують збудувати цього року у селі Рашівка Гадяцького району. У його складі буде місцева пожежна охорона, поліція та екстрена медицина. Він обслуговуватиме 3 сільські ради. Ініціатива перемогла на обласному конкурсі розвитку територіальних громад. Нині розробили проектні документи та обрали місце для двоповерхової будівлі. Фінансування даного проєкту – це 600 тисяч кошти обласного бюджету, 600 тисяч кошти сільських рад учасників даного проєкту і 1,5 мільйона – це кошти німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. У грудні минулого року створили загін Рашівської добровільної пожежної охорони. У підрозділі – один пожежний автомобіль та 9 рятувальників. Спецмашину придбали завдяки обласному конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. Бо багато нам поставлено було оборудовання пожежного, допомогла німецька організація ГІЗ. На 500 000 практично вони нам забезпечили мотопомпу, генератор, бензоріз, рукава. 4 куби води в нас з собою в запасі все время, постійно заправлені, все в повному бойовому, в повній бойовій готовності, все на взльоті. Якщо що, виїжджаємо за 2 минути, летимо як так і надо. Конкурс проєктів розвитку територіальних громад Полтавщини започаткували 8 років тому. Якщо раніше, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, громади подавали на конкурс господарські напрямки, то нині правила гри змінили. Ми взяли чітко курс на інновації, де будуть і поводження з твердими побутовими відходами, малі пожежні частини, продукти для місцевого самоврядування маються на увазі, інноваційні інтернет-продукти технологічні для місцевого самоврядування, типу електронного документообігу. Все це ми готові співфінансувати з обласного бюджету і суму навіть готові збільшувати, саме головне, щоб було бажання громад. Минулого року у конкурсі перемогли понад півсотні проєктів. Нині в обласній раді підписали угоди про їхнє фінансування. Цього року для реалізації ініціатив переможців з обласного бюджету виділять 18 мільйонів гривень. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.